Медики демонструють роботу нової техніки. Ця автівка передбачає вивезення сміття, яке збирають у великогабаритних контейнерах. Такі ємності планують встановлювати у приватному секторі. Інші дві машини обладнані для роботи у дворах багатоповерхівок. Це перші три сміттєвози вартістю понад 3 мільйони кожен. Взагалі програма розрахована на 25-30 мільйонів, але це на 2 роки. Сьогодні, скажімо, на цей час потрачено 17,5 мільйонів, які включають 3 автомобіля, 16 контейнерів великогабаритних і 350 оцинкованих євроконтейнерів. Придбане обладнання передадуть на баланс комунального підприємства «Чисте місто», де вже оцінили переваги і функціонал нової техніки. Там кондиціонер є, камери заднього виду, все воно підключене, все воно гарно працює. Ці машини будуть, ними набагато буде легше працювати, тому що там все автоматизовано. Можна працювати як і в полуавтоматичному режимі, а можна працювати в автоматичному режимі. Там одну клавішу нажимаєш, і воно все працює самостійно. Понад 20 років функцію зі збору та вивезення сміття в Олександрії виконували приватні підприємства. Містяни часто нарікали на якість їх послуг. Нова комунальна техніка допоможе ліквідувати цю проблему. У них і технічні характеристики набагато краще, ніж тих сміттєвозів, які сьогодні працюють в місті. І крім того, ці сміттєвози будуть працювати в комунальному підприємстві «Чисте місто». Ще в нас плана купити 2 автомобіля і також розвивати, зробити сучасні майданчики, які би були б комфортними для збору сміття. У рамках програми в наступні роки також планують організувати сортування та переробку сміття. Євгенія Ніколаєва, Ростислав Найденко, телевізійні новини CBN.